Ігор Береза живе у селі Товстолог, що у Великогаївській громаді. Чоловік каже, має майже 2 гектари землі, її в оренду не здає, обробляє самостійно. Земля не продається, земля дуже дорога. А за що продати? За копійки? За кобилу одну, що кобила коштує $1000. Галина Нагірна проживає у Великих Гаях. Жінка розповідає, здає в оренду 2 паї в селі Іванівка Тернопільського району. Їхня загальна площа майже 4 гектари. За кожен пай по 8 тисяч гривень і по 2 мішки цукру. Вигідніше здавати в оренду через те, що, наприклад, за 5 років я одержую приблизно 40 тисяч гривень, а одноразова продажа то буде 30 тисяч гривень і більше нічого. Житель Великих Гаїв Володимир Снігур каже, в оренду здає гектар землі, щороку за це отримує 7 тисяч гривень. Вигідніше в оренду давати, як продати, чим продати. Так продамо всю землю і так не будемо мати землі. Але якщо так розібратись, то тобі гроші, так ти нічого не вложуєш, а гроші тобі з паю попадають. З 1 липня придбати землю сільгосппризначення зможуть лише українці, які є фізичними особами. Загальна площа придбаного має становити до 100 гектарів. З 1 січня 2024 року таку можливість матимуть і юридичні особи, власниками яких є українці. Вони зможуть придбати до 10 тисяч гектарів землі. Питання купівлі землі іноземцями вирішуватиметься на референдумі. Однак, незважаючи на його рішення, придбати землю іноземці зможуть лише за 50 кілометрів від держкордону України. Не зможуть купити українську землю компанії, власниками яких є громадяни Росії, а також будь-які іноземні державні компанії. Не продадуть наділів ні офшорним фірмам, ні бенефіціарам, яких неможливо встановити. Заборона стосується і фізичних та юридичних осіб, які перебувають під санкціями чи є членами терористичних організацій. Землі державної та комунальної власності окупованих територій Луганської, Донецької областей та Криму не продаються. Згідно з законом, першочергове право купити землю мають орендарі, які користуються нею з 2010 року чи довше. Уряд затвердив перелік документів, які мусить перевірити нотаріус. Нотаріус робить перевірку на обтяження земельної ділянки, чи є він дійсно орендар цієї земельної ділянки. Договірна ціна, безготівковий розрахунок, вона не може бути менша, ніж нормативно-грошова оцінка. І за домовленістю сторін відбувається угода переходу права. Дмитро Бабак вважає, що юридичні особи зможуть обходити закон і купувати землю через підставних фізичних осіб. Нескладно агровиробникам, великим агрохолдингам знайти осіб, які будуть скуповувати. Вирішення проблеми – це сугубо створення інституцій при державній підтримці, які будуть допомагати малим фермерам. Паї, згідно з законом, можна продавати безпосередньо через аукціон, а державну землю – лише на торгах. Це для того, щоб процес був прозорим, йдеться в пояснювальній записці до закону. Аукціони самі по собі допомагають потенційному продавцю продати своє майно за оптимальною ціною. Коли людина веде переговори з декількома покупцями, це потребує якийсь довгий час, а на аукціоні ця процедура пришвидшується. 1 гектар землі коштує нині від 1 до 3 тисяч доларів. Орендарі-одноосібники, які працюють офіційно, такі кошти мають, каже Роман Березовський. Нині у Верховній Раді готується до другого читання законопроєкт про фонд часткового гарантування кредитів. Якщо фермер візьме кредит на землю і не зможе його погасити, половину заплатить держава, повідомив раніше міністр аграрної політики Роман Лещенко. Також фермери, які понад 11 років користуються землею, мають право придбати її на виплат і віддавати гроші протягом 10 років. Земельна реформа додасть у бюджети різних рівнів майже 2 мільярди доларів, заявив радник голови Офісу президента Тимофій Милованов. А це близько 1,5% ВВП. Мирослава Західна, Андрій Будак, Дар'я Кінша, Валерій Ратушнюк та Дмитро Панов. Новини на Суспільному. Тернопільщина.